9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Вже за кілька годин у Женеві відбудеться зустріч президентів США та Росії. Джо Байден має намір обговорити з Путіним норми поведінки в кіберпросторі, а також роззброєння і контроль над озброєннями. А ще сторони можуть домовитися про повернення послів. За результатами саміту президенти проведуть окремі прес-конференції. У Женеві небачені заходи безпеки, тисячі силовиків, височенні паркани, перекриті дороги та закрите небо. Подробиці далі. Всього до охорони порядку у місті долучили 3 тисячі силовиків. Головне завдання – захистити від потенційних терористичних загроз віллу Лагранж, міжнародний аеропорт, дипвідомства та готелі. На один день також перекриють міст Монблан і під'їзд до готелю «Інтерконтиненталь», де зупиниться Джо Байден. Терористична загроза в Швейцарії та Європі залишається високою, що засвідчує звіт наших спецслужб. Актуальні загрози є з боку войовничих екстремістських груп, можливі акції протесту. Востаннє швейцарське місто так ретельно готувалося до приїзду високопоставлених гостей 36 років тому. 19 листопада 1985 року там вперше зустрілися американський лідер Рональд Рейган і глава Радянського Союзу Михайло Горбачов. Згадую, як ми були вражені, затамували подих, коли вийшли Горбачов та Рейган. Усі розуміли, це знак, що холодна війна закінчується. У ті часи відбувалося багато подій, які змушували нас переживати за майбутнє людство. Але тоді ми побачили, як ці двоє тиснуть руки один одному. Джо Байден зустрінеться з Володимиром Путіним вперше після інавгурації. До цього зустрічалися лише один раз – 2011 року в Москві. Тоді Путін обіймав посаду прем'єра, а Байден – віце-президента США. Переговори розпочнуться у середу о 13:00. Окрім Байдена та Путіна, будуть присутні держсекретар США Ентоні Блінкен та очільник російського МЗС Сергій Лавров. Однією з головних тем переговорів стане Україна та агресія Росії. Ми добре розуміємо позицію президента Сполучених Штатів. Ми не бачимо ризику для того, щоб на цій зустрічі за нашою спиною була досягнута якась домовленість щодо України. Ми дуже чітко довели до наших партнерів, що жодні домовленості стосовно України, досягнуті без України, нами визнаватися не будуть. Окрім цього, лідери обговорять перспективи розвитку двосторонніх відносин, питання стратегічної стабільності, боротьбу з кіберзлочинністю, економічне співробітництво та проблеми клімату. За подіями дня спостерігатимуть біля 500 журналістів. Марина Біленька, телеканал Інтер. В Україні минулої доби понад 1000 випадків ковіду, одужали майже 5000 пацієнтів, померли 78. Ушпиталили напередодні 700 хворих, найбільше нових інфікованих у столиці, на Київщині, Харківщині, Дніпропетровщині та Хмельниччині. Вакцинувалися напередодні 50 тисяч українців, загалом зроблено майже 1 800 000 щеплень. На сході країни 6 порушень режиму тиші. З гранатометів і великокаліберних кулеметів супротивник відкривав вогонь неподалік Новгородського, поблизу Південного із протитанкового ракетного комплексу. Втрат серед наших військових немає. На Луганщині над лінією розмежування помітили ворожий безпілотник. Його знешкодили. Збройні сили провели навчання в Херсонській області на межі з окупованим Кримом. Бойові навички відпрацьовували танкісти. Тренувалися проходити мінні поля, мости та яри. А ще танковий підрозділ готувався до ймовірної наземної атаки противника. Для контратаки використовували димову завісу. Танковий підрозділ під прикриттям аерозольного маскування має раптово вийти на визначений вогневий рубіж або рубіж контратаки. Раптово діяти та з близьких відстанях відкривати вогонь прямою наводкою по цілях противника. Зазначене забезпечує їх вмілі дії та ефективність застосування. Україна готує потужну програму на 80-ту річницю трагедії Бабиного Яру. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак на брифінгу співголів організаційного комітету з питань розвитку національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр. Зокрема, 6 жовтня на території Бабиного Яру відбудеться офіційна церемонія за участю світових лідерів, діячів єврейських організацій, які вижили під час Голокосту, та українців, котрі рятували євреїв від смерті під час нацистської окупації та отримали звання прапора.
праведників народів світу. Разом з меморіалом Голокосту у Бабиному Яру планують відкрити музейно-меморіальний об'єкт «Курган», всередині якого буде розміщено велику 3D-модель Бабиного Яру з подіями 41-го року. Єрмак повідомив, що перша черга комплексу буде готова уже цього року. Після вже 30 років незалежності України, нарешті, президент Зеленський взяв під особистий контроль, і від розмов, від обіцянок ми вже дійсно прийшли до того, що почали будувати меморіал, який, перша черга якого буде відкрита вже в цьому році. Через негоду в Україні без електроенергії залишилося 177 населених пунктів, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. В Одесі дощ затопив вулиці, а шквальний вітер повалив дерева. Через велику кількість води міська влада рекомендувала у морі поки не купатися. Напередодні залило й Дніпро. За лічені хвилини дороги стали непроїзними. Вітер з корінням виривав дерева, повалив білборд, його уламки розтрощили автівку. На сьогодні надзвичайники оголосили штормове попередження. Гроза, подекуди і град вдарять по півдню і центру України. Замість скверу – магазин. У Смілі на Черкащині чиновники ледь не віддали під торгівлю зелену прибудинкову зону у спальному районі. Про ці плани виконкому жителі навколишніх будинків дізналися вже на етапі розробки проєкту майбутнього торговельного павільйону. Щоб захистити сквер, люди вийшли на акцію протесту. Дивіться, знову таки, я б хотів би... З плакатами та вимогами люди вийшли на вулицю, щоб захистити свій сквер. Зелена галявина з каштанами в офіційних документах зазначена як прибудинкова. Щоправда, місцева ОСББ ділянку на баланс поки що не взяла, але нею вправно розпорядилися чиновники. Віддали під будівництво магазину. Оцей сквер знаходить один на цій всій ділянці на вулиці Тараса Шевченка. Говориться, а магазинів зараз 5 тут їх є. Чи потрібно ще один магазин і уничтожаємо ще один сквер? Люди побоюються, що разом із землею з ділянки зникнуть і каштани. Ігор – власник майбутнього магазину. Ще до початку акції чоловік окреслив маркувальною стрічкою місце, де буде його торговельна точка. Каже, землю міськрада йому ще не виділила, тільки погодили розробку проєкту. Якщо дадуть дозвіл міська влада, одне дерево постраждає, але я компенсую його місту і зроблю або фінансову компенсацію, або зелене висадження. Але жителі щонайменше трьох навколишніх будинків проти такого сусідства. Вгамовувати пристрасті приїхав секретар міськради. Адже саме за депутатами останнє слово для дозволу на будівництво магазину. Якщо це йде в розріз з містобудівної документації, якщо це йде в розріз там, з бажанням людей, мешканців, якщо це заважає спокійному проживанню людей, однозначно ми такі рішення приймати не будемо. Людям чиновник порадив таки якнайшвидше взяти на баланс земельну ділянку, аби в майбутньому таких ситуацій не виникало. Анна Колесник, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». Переповнені камери та величезні щілини у стінах. Херсонський слідчий ізолятор розвалюється на очах. Майже усі корпуси аварійні. Чому установа в такому жалюгідному стані та де утримуватимуть ув'язнених? Про це Марина Михайловська. Стіни відійшли від 2 до 50 сантиметрів. Їх повело. Таким бачить херсонський слідчий ізолятор з вулиці. Будівля розповзається на очах. Її вже багато років підтоплює міський колектор. Дверь, вона вже повністю погрузилась під землю і на сьогоднішній день навіть неможливо відкрити. Комунікації в корпусі через загрозу руйнування відключили, хоча тут регулярно працюють з ув'язненими адвокати та прокурори. В цій будівлі знаходяться кабінети слідчих дій, так як інших будівель немає в установі. Проривати процес спілкування зі слідчими та адвокатами не маємо права, аби не порушити конституційні права ув'язнених і не затягувати судові процеси. Ув'язнених раніше утримували в 3 корпусах. Втім, один довелося знести, другий законсервувати. Той, що залишився, ще минулого місяця експерти визнали непридатним для експлуатації. При нормі площі 2,5 квадрата на людину повинно утримуватися 277 місців. Тобто порядка 140
осіб, тут перевищує ліміт наповнення. Камери в основному багатомісні, від 20 до 30 осіб. А от найстаріша будівля досі в придатному стані. Вона зведена ще у 18 столітті. До речі, це пам'ятка архітектури національного значення. Більше 10 років тому її вирішили відремонтувати та відселили з неї хворих ув'язнених. Але далі процес не зрушив, тож вердикт делегації зі столиці невтішний. Мною сьогодні на міністра юстиції буде підписаний акт реагування, вказівка щодо негайного припинення використання корпусу номер 1 цього слідчого ізолятора і відселення осіб до інших установ виконання покарань в зв'язку з тим, що є реальна загроза життю. Куди перевезти ув'язнених, уже вирішили. Майже 200 місць обладнають при херсонських колоніях. Решту переведуть до Миколаївського та Одеського СІЗО. Яка ж доля очікує на самі аварійні будівлі і територію під ними, вирішуватиме Міністерство юстиції. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон. Нашої з вами допомоги потребує 5-річна Лариса Сторожук із Києва. У дівчинки рідкісне захворювання – спінальна м'язова атрофія. Повернути дитині надію на щасливе життя може лише дороговартісний препарат. Проте коштів на лікування у родини немає. Вона любить малювати гімнастик зі стрічками і дивитись балет. Лариса часто просить маму увімкнути їй лебедине озеро, адже мріє так само легко, як балерини, керувати своїм тілом. Рисувати люблю. Рисувати люблю і різати ножницями отак чик-чик-чик. У 5-річної Лари рідкісна і складна хвороба – спінальна м'язова атрофія. Перші симптоми мама помітила, ще коли дівчинці було півроку. Потім обстежувалися в різних медиків і в 10 місяців дізналися про діагноз. СМА – це така хвороба, про яку відмирають мотонейрони. Мотонейрони – це такі клітини, які відповідають за передачу сигналу від мозку до м'язів. Тобто, якщо клітини, які не передають сигнал від мозку до м'язів, вмирають, то м'язи атрофуються, тому що мозок їми не керує. Хвороба дівчинки постійно прогресує. Лише за півроку відчутно погіршилась рухливість суглобів і посилився сколіоз. То моїй дитині навіть важко відкрити ковпачок від фломастеру. Вона просить мене, я це роблю, і вона продовжує малювати. Тобто, якщо ви уявляєте, скільки кольорів дитині потрібно для малюнку. Медики наголошують, гаяти час у боротьбі з недугою не можна. Та, на жаль, ліків проти цієї хвороби в Україні немає. Врятувати маленьку Ларису може спеціальний сироп, який можна купити за кордоном. Якщо надати дітям лікування і той препарат, на який ми зараз будемо збирати гроші і сподіваємося, що зберемо, той препарат припинює, пригальмовує ті негативні процеси в нервах і в м'язах у дітей, і процес зупиняється на тому, на чому він є зараз, тобто він не буде прогресувати. Вартість препарату – 6 мільйонів гривень. Самотужки зібрати цю суму родина не в змозі. Можна закупити на рік лікування на 20 кілограм ваги тіла, 6 мільйонів гривень пакунок порошку, який потім фармацевти мають розводити в сироп. Кожні там 2 місяці він розводиться, тому що він нетривалого терміну зберігання. Щоб маленька Лара отримала шанс на повноцінне життя, діяти необхідно негайно. Тож рідні просять допомоги небайдужих. Лариса Золотарюк, Сергій М'ясоєдов. Новини. Телеканал «Інтер». Допомогти Ларисі може кожен. Для сім'ї важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». За добу у світі коронавірус виявили у понад 370 тисяч людей. Від ускладнень хвороби померли 9 тисяч. Найгірша ситуація у Бразилії, Індії, Аргентині, Колумбії та Росії. За кількістю нових випадків інфікування Україна на 45-му місці світового рейтингу. А от Словенія стала першою в Євросоюзі, хто оголосив про завершення пандемії. Попри це, у Україні зберігається масковий режим у приміщеннях та обмеження на масові зібрання. ЄС та США до кінця наступного року планують щепити проти коронавірусу 2/3 населення. Вакцини поширюватимуть через програму COVAX, роздаватимуть і допомагатимуть налагодити виробництво. У Франції почали імунізацію підлітків, а в Британії терміново пришвидшують вакцинацію через поширення штаму Дельта. Докладніше Світлана Чернецька.
17-річна Аміна на вакцинацію прийшла з татом. Це обов'язкова умова. Один із батьків повинен бути присутнім під час процедури. А дозвіл на щеплення завчасно підписала ще й мама дівчини. Хоча без згоди самої Аміни щеплення не відбулося б. Зараз я відчуваю значне полегшення, що це сталося, і я отримала певний захист. Хоча я ще не отримала другої дози, але принаймні вже буде простіше, приміром, шукати стажування на літо. У Франції на щеплення може записатися будь-хто віком від 12 років. І серед підлітків виявилося чимало охочих. Багато хто з них зізнається, насамперед хочуть вільно подорожувати Європою. А без щеплення це буде непросто. Це символ повернення свободи. Що більше людей вакцинується, то більше шансів покінчити з оцим. Я хотіла, щоб мій син отримав щеплення щонайшвидше, адже це наблизить настання колективного імунітету. Наразі підлітків вакцинують лише одним препаратом проти коронавірусу. Тільки BioNTech Pfizer отримав схвалення Євросоюзу для щеплень дітям. А центрам вакцинації довелося підкоригувати запас медичних інструментів. У дітей менші руки, тому нам потрібні менші голки. Ось подивіться, голка шприца для дорослих ось такої довжини, а для дітей коротша. Тож не досягатиме кістки, коли ми робимо щеплення, а ще менше їх лякає. Пришвидшують програму імунізації населення у сусідній Великій Британії. Тут розгулявся штам під назвою Дельта, який вперше виявили в Індії. Він уже спровокував третю хвилю коронавірусу. І в уряді вважають, що зупинити її зможе лише тотальна вакцинація. Ми дуже стурбовані штамом Дельта, він поширюється значно активніше, ніж ми прогнозували. Тому ми пришвидшимо отримання других доз для усіх, кому більше 40 років, щоб вони отримали максимальний захист якомога швидше. Британії навіть довелося відкласти так званий День свободи. Повне зняття усіх карантинних обмежень перенесли майже на місяць, щоб встигнути вакцинувати обома дозами більшу частину дорослого населення. Найбільшу частину інфікованих зараз становить молодь та люди середнього віку. Найчастіше це невакциновані або ті, хто отримав лише першу дозу захисту від коронавірусу. І хоча вони набагато легше за літніх людей переносять хворобу, існують серйозні ризики так званого довгого ковіду, коли симптоми інфекції відчутні навіть через кілька місяців після одужання. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». В австралійському штаті Вікторія нашестя павуків. Їхніми тенетами заплетені цілі поля у бабіч доріг, лісові хащі і навіть деякі споруди. Попри моторошне видовище, небезпеки для людей немає, запевняють екологи. На їхню думку, павуки масово мігрували та піднялися на височину, бо тікали від повені і підвищеної вологості. Минулого тижня рясні дощі затопили частину штату. Стихія забрала життя однієї людини. Як розвиватимуться події у півдні, розкаже Ольга Сас. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.